Батьки заважають нареченим готуватись до весілля. Що робити? Мене звати Андрій Мельник, і я працював ведучим урочистих подій у більше ніж 50 містах Західної України. Додивіться це відео до завершення та отримайте від мене подарунок. Просто уявіть собі, наречена тричі відмовлялась від локації на весілля та змінювала її на іншу. Мені аж самому стало цікаво, я її запитав, чому ти постійно змінюєш локацію? Просто батькам не подобається внутрішній дизайн самого залу. І насправді це нормально, тому що два різних покоління, батьки та діти, у них різні смаки, різні розуміння те, як це має відбуватися. Тому це нормально. Але для нареченої вона почала хвилюватися, тому що постійно батьки нав'язували їй свою власну точку зору. А вони з нареченим разом спланували вже своє весілля. Вони спланували, як це має виглядати, яка це має бути розважальна програма, як все це буде виглядати в цілісному. Пояснення тут дуже просте, тому що для батьків ми завжди будемо залишатися дітьми. Вони завжди захочуть нам допомагати, підказувати. І те, що наречена приймала ось цю роботу від батьків як проблемою, то батьки своєї сторони навпаки вважали, що вони допомагають своїм дітям зробити якнайкраще. Перед нареченою в такій стресовій ситуації постає насправді вибір. Що зробити? Чи слухати батьків і робити так, як вони скажуть, чи слухати свого нареченого і зробити весілля, яке вони спланували разом. Перед нею важливий вибір. Сама підготовка до весілля – це є певне випробування для молодят, для них двох. Тому що вони перший раз, двоє, організовують щось масштабне, щось велике та відповідальне. Тому під час підготовки, під час цього такого випробування дуже важливо, щоб ви слухали один одного, щоб наречений почав чути і розуміти наречену і навпаки. Тому що якщо батьки будуть дуже сильно впливати на підготовку вашого весілля, є велика ймовірність, що вони так само сильно будуть впливати на ваше особисте життя після одруження. А це, як ви розумієте, не найкращий сценарій для вашої майбутньої родини. І рішення для цієї ситуації було тільки одне. Молодята мали поговорити з своїми батьками про цю проблему, сісти і обговорити це разом. І молодята запитали мене, як нам поговорити з батьками так, щоб вони нас почули, щоб вони зрозуміли нас. І я почав допомагати молодятам в підготовці до цієї розмови, до розмови з батьками. Якщо у вас також така сама ситуація, зараз ви дізнаєтесь цих 4 правила, що я розповів молодятам, для того, щоб ви змогли поговорити, поспілкуватися з батьками. Перше правило. Коли ви будете говорити з батьками, ви повинні чітко розуміти, що ви будете розмовляти як двоє дорослих, а не як діти з батьками. Тому вам дуже важливо не переходити в емоції і не бути дітьми порівняно з батьками. Щоб не було такої сцени «Мама, мама, купи мені цукерка!» Ні, ви маєте говорити як дорослі люди. Друге, ви маєте запитати своїх батьків, чому вони вирішили вам допомагати у підготовці весілля. Це все пов'язано з тим, що у кожної дії є своя причина. Вона називається причина-причина. Наприклад, причина може бути, що батьки вам заважають готуватися до весілля. Ви їх запитаєте чому, і вони скажуть вам просто, що ми просто хочемо допомогти і боїмося, щоб ви нічого не накосячили, і це буде означати, що батьки вам не довіряють. Коли ви дізнаєтесь у батьків причину, чому вони вам заважають, ми переходимо до наступного. Третє. Дати аргументовану відповідь на їхню причину. Повертаємось до нашого прикладу. Якщо батьки вважають, що вам не можна довіряти, ви повинні довести до них чіткі аргументи. Наприклад, так, у нас мало досвіду, але для цього ми взяли професійного ведучого, який нам буде підказувати. Для цього ми взяли організатора, який знає таймінг, знає, як правильно все організувати. І тому ми разом з професіоналами зможемо класно організувати весілля. І дуже важливо, коли ви говорите про аргументований факт, не повинні, згадайте про перше правило, не повинні переходити саме на емоції, а говорити з ними як з дорослими, не переходити в позицію батьки-діти. І четвертий момент, дуже важливий, про який чомусь всі забувають. Слухайте уважно. Ви повинні чітко проговорити батькам, можете навіть собі записати цю фразу. Батьки, нам важлива ваша думка, але рішення ми будемо приймати разом з нареченим, тому що ми хочемо пройти цей шлях разом. Тому зараз давайте узагальнимо цих 4 правила. Перше, не переходити на емоції. Друге, запитати причину причини. Третє, дати аргументовану відповідь. І четверте, проговорити батькам, що саме ви від них хочете. А також, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я вам дарую безкоштовну консультацію від себе. Як її отримати? Ви бачите номер телефону в описі цього відео і просто на соцмережі Viber, Telegram пишете кодове слово «Весілля».
і ви від мене отримаєте безкоштовну консультацію. Тому можете писати вже прямо зараз. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк. Також пишемо в обговореннях, чи батьки постійно вмішуються в ваші сімейні відносини, тому що насправді це дуже важлива тема. Діліться своїм досвідом. Якщо ви перший раз на моєму каналі, підписуємось та натискаємо дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!